Крім цього, за останній час наші очі побачили ще одну безпрецедентну подію. Пригадуєте, я розповідав про те, що е, використовують заградатряду росіяни. В принципі, ми про це в ефірах багато говорили, е, але ось конкретний доказ, який опублікував проект і своїх своїх е, українських блогерів Володимира Золкіна і Дмитра Карпенка. Як російський загороджувальний загін розстріляв солдатів ЗС РФ, які тікали зі своїх позицій, е, і е, відео це я вам зараз продемонструю. Проте не весь такий короткий дисклеймер щодо цього відео. Бачите. Я ставлю його на паузу. Отже, мені довелося кінцівку цього відео обрізати, оскільки там вже відповідно відбувається розстріл росіян, і Ютуб е, просто заблочить це відео. Якщо я буду показувати його в повній в повному обсязі, короткий дисклеймер, Перш ніж ви його почнете дивитися, подивіться: оце е, група росіян, які виступають своїх позицій. Вони відступають так би мовити до гори нашого екрану. А, і звідти з посадки вибіже троє росіян. З автоматами спочатку вони зроблять, вони там штовхнуть кількох, завалять їх на землю, зроблять кілька попереджувальних пострілів угору, і буквально за кілька секунд почнуть розстрілювати. Так, от на тому моменті, коли починається розстріл, я припиняю відео. Але щоб ви розуміли, це відео є в телеграмі, ви можете його побачити. Втім, дивіться за оригіналом, як це насправді працює заградатрят. Отже, ось відбувається втеча, хаотично біжать, вибігає троє якихось е, ахматівців, умовно кажучи, стріляють вгору, і після цього починається масовий розстріл тих, кого вони зловили. Масовий розстріл дезертирів. Крім цього, служба безпеки України опублікувала за попередньої доби відео з е, опитом російського ФСБшника, який зізнається, що він був кулеметником у такому заградотряді. Слухайте. Стояли на, второму, на второй лінії і не давали отступать в штурму З. Приказ був при їхнім наступленні бить на пораження. Приказ був при їхнім наступленні бить на пораження. Чергові докази воєнних злочинів росіян щодо своїх же військовослужбовців. Я вже не кажу про тих бідулах, мобілізованих із так званої ДНР. Така ситуація, е, крім цього, країна терорист продовжує лупити по е, цивільних об'єктах. Це наслідки е, удару Російської Федерації керованими авіабомбами по Оріхову. Е, є загиблий та є поранений. Голова Запорізької облдержадміністрації Юрій Малашкар е, повідомив, що зруйновано. Приватні будинки та комунікації зрештою, ми тут бачимо, що це якраз приватні будинки загинув місцевий 48-річний мешканець та 32-річний чоловік поранений. Як повідомляли ж, самі росіяни, вони, начебто, влучили по скупченню е, техніки українських збройних сил. Але судя фото, ми бачимо, що тут ніякої техніки немає є лише жилові будинки. Чим відповідають наші бійці за ось такі терористичні дії окупантів? Увага навіть не на екран. А слухайте уважно звуки Токмака минулої ночі. Це відео поширювалося із звуками Токмака, як стверджується, що це, начебто, хаймарс відпрацьовує по позиціях росіян по їхньому місцю концентрації особового складу. Прильоти, начебто, фіксувалися на півночі міста, і що робота ракетної артилерії також йшла по складах із боєкомплектом і ну, якраз місцях розташування живої сили. Офіційних підтверджень наразі немає, проте ми знаємо, що дуже багато ударів по Мелітополю, по Маріуполю, по Токмаку і Бердянську. інколи офіційних коментарів не Дочекаєшся втім, тим паче зараз, в нинішній час, коли Збройні сили ведуть наступальну операцію. Крім цього, відповідаємо ще й тим, що за минулу добу на запорізькому напрямку знищений приземно не на скажімо так, один ворожий гелікоптер к 52 Про це повідомив нам Генеральний штаб і леопарди, які росіяни вже їх там. Поховали, змішали, немає леопардів України. Будь ласка, ось вам бойова робота леопарда, якраз на запорізькому напрямку. Ми можемо побачити, як леопард от особливо чим він відрізняється, тим, що стабілізація ствола в нього настільки хороша, що він може здійснювати бойову роботу на ходу. Відстрілюється якраз у запорізьких степах Леопард і відступає при цьому. Триває робота леопардів. Це ті відповіді, які збройні сили дають окупантам на запорізькому напрямку за те, що вони терористично чергове влупили по Оріхово. Тепер перейдімо, друзі до інших напрямків нашої оборони, тому що інтенсивні бойові дії тривають на інших фронтах. Зокрема, якщо от недалеко йти від запорізького фронту мар'їнці, відбуваються атаки ворога. І до речі, окупанти тут накочуються на марінку все більше і більше. Спробували вони тут навіть контратакувати в очікуванні того і в боязні то того, що зсу можуть піти в активні наступальні дії на Донецькому напрямку, і правильно насправді бояться навіть їхній російський терорист Ігор стрілков Гіркін пише про те, що Донецький напрямок цитую його вполне вероятно, що противник попитається прорватися непосредственно в Донецьк. У просто клас лайки ставлю гіркину за те, що він е, в тому числі і псошить проти своїх, е, тому що це справді велика велика зараз головоломка росіянам. Вони не знають, де буде головний удар. Пам'ятаєте? 25% максимум 25% українських резервів введено у бої на Запоріжжі. А де ж буде далі? А де ж буде бригадні прориви? А де ж будуть основні сили застосовані? Ось це відкрита книга для росіян, не прочитана. Раптом вони вирішили чомусь минулої доби вдар Безпосередньо на Авдіївку з району Опитного. Ну, от так от їм захотілося. Можливо, вони вирішили, що тут теж потрібно якось. Перервати наступальні можливості подальших операцій збройних сил України, проте чорта з два їм нічого не вдалося тут під Авдіївкою. Друзі, ну і врешті, те, що я напередодні говорив про просування 59-ї бригади і приміщення лінії фронту. Ось тут під первомайським на Авдіївському напрямку. вже е, є у зведенні самих комунікаційників 59-ї бригади імені Якова Гандзюка. Вони сказали так: звільнили Херсон, тому що 59-та бригада брала участь в окупації Херсона. Звільнимо і Донецька. А далі думайте, як хочете. На Бахмутському напрямку є незначні просування Збройних сил України, проте розпочну із атак росіян. Вони знову за минулу добу про Пробували протиснутися на Іванівське, та на Білу Гору. це у нас Андріївський виступ. Хоча ось тут така лінія до Білої гори. Втім, Діпстейт, ви бачите, малює лінію напрямку удару російських військ в іншу сторону, тобто отрицательне наступлення. Вони тут проводять. Але генштаб повідомляє про Білу Гору та про Іванівське, що на ці два населені пункти на південному виступі росіяни про спробували провести контратаки. Крім цього, є невеликі просування в районі Берхівки. Як говорить Чариватий полковник, черуватий речник східного групування Військ пройшли від 250 до 700 метрів. Більше інформації про цей напрямок немає на нинішній час. Бої в Білогорівці, де наші захисники тримають рубежі і не дозволяють росіянам просуватися на Кримінсько-Сватівському напрямку. Все затихло, все тихіше стає. Таке враження, що окупанти в очікуванні, а чи раптом ще на Луганщині, не відбудеться іншого додаткового удару збройних сил України, затумували подих і. Економлять свій БК для того, щоб не вистрілити його вже зараз, перш ніж розпочнеться наступ українських сил. Ну і одне яскраве відео з напрямку Сватового тут бійці 92-ї окремої механізованої бригади показали, як вони в межах проєкту. Армія дронів знищують російську систему супутникового зв'язку, фактично залишаючи таким чином частково ворога без зв'язку на Сватівсько-купінському напрямку. Бід час розвідки бійців ударної роти БПЛА 92 бригади, якраз помітили ці дві антени, і знищили. Я так розумію, що це точка управління цими двома антенами. Фактично, знаєте, зараз. До тих окупантів, до яких будуть дзвонити їхні їхні самки, е, то буде, буде йтися про те, що зв'язок із вашим абонентом недоступний.